одягнули спортивну форму та побігли. У Сваляві організовують клуб любителів бігу та спортивної ходьби. Ініціатором створення спортивного осередку став тренер Свалявської дитячо-юнацької спортивної школи. Тому я не обмежую ні вік, ні стать. Можна, батьки будуть приходити з дітьми, розумієте? Вже буде групка зовсім інакша. Десь піти на... Я ще не знаю, але такі нариси в мене є, такі задумка. Я думаю, що вона буде востребована. Метою створення клубу є об'єднання спортивних зусиль з метою оздоровлення та підтримання фізичної форми краян. Я просто хочу в цьому клубі скоординувати дії тих людей, які самі займаються, розумієте? У мене великий досвід є Артур Лідіард, біг раді житті, біг від інфаркта, Ніколай Амосов, роздум'я здоров'я, далі активно довголітті Мікулін, Кеннет Купер, нова аеробіка. Дуже багато інформації є, розумієте? І просто ми будемо збиратися в суботу тут, порозмовляти і зробити таку легеньку таку тренувальничку. За словами пана Віктора, тренування стануть постійними за умови збору достатньої кількості учасників. Також ініціатор додав, що учасниками клубу можуть стати всі охочі без обмежень віку та статі. Треба дітей зацікавити, мотивувати, тому що головний движущий інтерес у дітей, чим менше вони інтерес, цікавість, розумієте? А зараз просто альтернативи тим комп'ютером, тому не є такої альтернативи відповідної. Для того треба, щоб тренер зацікавив, а для того, щоб зацікавив, він повинен сам бути тренер цікавим для дітей. Тобто пропонувати їм, щоб та тренування була кожен раз цікава. Марія таку ініціативу підтримує, адже вважає, що спорт – це необхідний компонент життя. Я дуже рада, що тут є така можливість у нас в нашому місті побігати просто. Спорт – це круто, класно. Це дуже крута можливість, мені подобається те, що в нас таке організовують. Перша зустріч любителів бігу та спортивної ходьби відбудеться вже в суботу. Залишилося тільки зашнурувати кросівки та зробити перший крок.